Вітаємо вас в ефірі «Панорама тиждень». У студії для вас працюють Людмила Покась та із сурдоперекладом Ольга Рибак. У сьогоднішній «Панорамі тиждень» про таке. Висадка десанту. Особовий склад 8-го окремого полку спецпризначення тренувався у стрибках з парашутом. Жива вишиванка із людей в вишиванках. В обласному центрі встановили національний рекорд України. 19 травня в обласному центрі висадився десант. Усього 1500 бійців. Та панікувати не варто. Особовий склад 8-го окремого полку спецпризначення, що дислокується у Хмельницькому, тренувався у стрибках із парашутом. Разом із нашими спецами діяв екіпаж бригади армійської авіації з Львівщини. До Хмельниччини вони дісталися на вертольоті Мі-8. Саме з нього спецпризначенці здійснювали стрибки. Усе на власні очі бачила моя колега. Вони підкорили і землю, і небо. Те, що для звичайної людини за рамками можливого, для них – щоденна робота. Їхній девіз – «Ніхто крім нас», а вони – спецпризначенці. Сьогодні військові десантувалися у тил ворога. Їхнє завдання – розвідка та диверсія. Щоправда, цього дня це лише тренування, та, як кажуть, важко в навчанні, легко в бою. Ну, хоча б для того, щоб підняти, так сказати, і собственну самооцінку, і взагалі. К тому ж, це все-таки, можливо, коли-небудь будемо діяти так. Спецпризначенець Артем рік служить в окремому полку на контракті. Цього дня десантується лише вдруге. Зізнається, страшно, тож дуже відповідально укомплектовує парашут. Майже 40 хвилин. Перевірили, так сказати, состояние всіх. Всех элементов парашюта. Потом у нас идет укладка строп, грубо говоря, пробивка их. Потом мы слаживаем купол. И потом уже там идет все приборы прицепляем, для того, чтобы все сработало в воздухе так, как оно надо. Произошло своевременное открытие и все остальное. До перших стрибків військові готуються протягом 3 тижнів. І лише після занять на спеціалізованих снарядах та тренажерах стрибають по-справжньому. Укладання парашутів, там передпришкові заняття, як правильно відділятися від літаючого апарата, як приземлятися правильно. Ну, десь місяць ми тренувались, а потім на стрибки нас забрали. Основне під час стрибка – це вміти правильно ввести в дію основний парашут. Також в разі відмови основного парашута військовослужбовець повинен вміти користуватись запасним парашутом, діяти в повітрі в екстремальних ситуаціях під час сходження парашутистів в повітрі, а також під час приземлення на різноманітні елементи рельєфу місцевості, даби не отримати травму. На рівних із чоловіками і жінки. Ірина Парігіна дасть фору будь-кому з однополчан. У військах вона ще з 97-го року. Каже, стрибки з парашутом для неї вже звична справа. В армії жінок немає, ми всі військовослужбовці. В цьому році я закрила програму, сьогодні я здійснила 75-й прыжок. Різниця між першим і 75-м – перший ти не знаєш нічого, потім ти знаєш все. Страх приходить потім. Бешеный и сумасшедший. Первый раз ты ничего не понимаешь. А ще офіцер Парігіна розповіла, що бійці перед стрибком завжди дотримуються певних ритуалів, аби пощастило. Мужчины обычно стараются не бриться. Когда начинаешь здійснювати програму, бажано в одній і тій самій формі, яка б вона грязна не була. І у нас нету останніх прыжків, у нас завжди крайні. Однак є і перші. Ось ці 4 бійців сьогодні вперше підкорили небо. Враження такі, що аж мову відняло. Як враження? Нормально. Що зараз? Та не можна. Зараз вже не пам'ятаю, як був. Вибачте, я зараз не можу. Переповнюють емоції. Новачки стрибають з 800 метрів. Це на 200 вище, аніж для професіоналів. Цього дня вперше відчули 3-секундне вільне падіння близько 20 спеців 8-го окремого полку, що дислокується у Хмельницькому. Лише за один день десантувалося 320 бійців. За весь період вишколу – 1300. Тактико-спеціальні навчання триватимуть ще тиждень. Далі військовослужбовці вирушать у зону АТО.
До інших тем – про національний дрес-код та хмельницький рекорд. На головній площі краю 19 травня створили живу вишиванку, тим самим встановивши національний рекорд України – утворили найбільшу вишиту сорочку. Усе у рамках відзначення Дня вишиванки. Щорічно у 3-4 травня в Україні відзначають свято національного вбрання. Як і минулого року, цьогоріч на головній площі краю відбувся флешмоб «Створювали живу вишиту сорочку». Долучились усі охочі. Минулого року так, ми проводили аналогічний захід, проводили це вперше, тоді це ще був всеукраїнський день вишиванки, цьогоріч він набрав іншого статусу. От, проводили також цей флешмоб під назвою «Вишиванка – твій генетичний код». Тоді у нас було 324 людини, вона була значно менша. Цьогоріч хочемо зробити її більшою, більшою по кількості людей, більшою по розмірах. Рекорд проводимо за підтримки Книги рекордів України, хочемо зробити найбільшу вишиванку із людей у вишиванках, розраховуємо десь орієнтовно на 500 осіб, надіємося буде значно більше. Сама ж Анастасія одягає вишиту сорочку досить часто та закликає до цього й інших. Особисто досить часто одягаю, дякувати, мама надбала достатньо вишиванок, тому є тільки якесь свято, звичайно, вишиванка таким вже стала традиційним святковим одягом. Можливо, в подальшому вже й буде буденним. Так як ти українець, це воно твоє, воно рідне, ти маєш пам'ятати, носити хоча б інколи, якщо не щодня, а у свято, а сьогодні всіх закликаємо у будній день одягати, саме це і несе на меті от день вишиванки. Вишиванку називають генетичним кодом українців, чимось більшим, ніж просто традиційний одяг. Це власноруч виготовлений оберіг, котрий захищає від бід та неприємностей. А ще повага до прадідів – символ патріотизму, самоідентичності та гордості за свій народ. Вважає так і ведуча наших програм «Вулиця рідного міста» та «Панорама тиждень» Анна Герман. Вишиванка для мене – це символ нації, символ єднання українського народу, символ того, що ми усі шануємо українські традиції. І дуже було приємно бачити, хоч сьогодні такий дощовий день, що багато людей одягнули вишиванки, вони всі надзвичайно гарні, хоч і різні орнаменти, різні кольори, але всі вони надзвичайно красиві. Дуже цікаво бачити, якою багатогранною є українська культура. А моя вишиванка – це подарунок моєї бабусі, вона вишивала її особисто для мене, і я вважаю, що вона може стати для мене в майбутньому справжнім оберігом. Окрім вишиванки, усіх об'єднує патріотичний настрій. Для нас це символ нашої нації, символ нашої культури. І якби нам потрібно пам'ятати нашу культуру, нам потрібно шанувати традиції, які були покладені ще задовго до нас. І тому ми маємо шанувати це, тому і прийшли сьогодні в вишиванках. Це символ що? Нашого українства. Українські строї. По-перше, вони гарні, так? Друге, вони об'єднують людей, які незалежно від того, якої нації, національності, ну раз він на Україні живе, він має бути в українському вбранні. Це символ України, це найрідні, ну якби це найактуальніше для нас, якби на мою думку. Я вважаю, що потрібно шанувати нашу націю і якби її підтримувати. Отак от я якби проявляю підтримку до своєї країни. Наш символ, тому що українська вишиванка, вона вирізняється з інших національних костюмів, і в неї є якась така своєрідна душа. Вишиванка і покликана нас об'єднувати, єднати і спрямовувати нас в розвитку. Якщо ми від малого до великого будемо це розуміти, в нас все вийде. Сьогодні діти і в школи, і до садочки одягнули вишиванку. Сьогодні все місто Хмельницький – це фактично одна суцільна вишиванка. І це дуже приємно, що ми цінуємо, дорожимо своїм національним одягом, який є для нас і символом, і оберегом. Попри дощову погоду, хмельничанам все ж вдалося встановити національний рекорд. За підрахунками, живу вишиванку утворило 524 особи. Це навіть більше, ніж напередодні заявляли організатори флешмобу. Дарина Денисенко, Юрій Чорний для інформаційного випуску. У Хмельницькому музеї історії міста відкрилася виставка робіт подільських умільців під назвою «Народна лялька». Поціновувачі народних традицій мають змогу побачити справжні ляльки-мотанки із льону. Картини виконані у стилі батик, дерев'яні іграшки виконані за особливою технікою. Експозиція нагадує чотирнацький світ казки і дитинства. Тут разом уживаються і мотанки, і дерев'яні коники, та містичні персонажі. Усі вони виконані власноруч. В більшості тут зібрані роботи наших місцевих майстрів, майстрів міста Хмельницького, членів Національної спілки майстрів народного мистецтва, а також членів Народної художньої міської студії «Рукотвори». Умільці не приховують секретів майстерності, діляться ідеями народження образів та історіями своїх творінь. Такі роботи, вони є досить оригінальними, особливо якщо вони розписані в народних традиціях. Це завжди популяризація наших українських ідей.
Тут все пронизано народним колоритом. Такі виставки допомагають відновити внутрішню гармонію, запевняють майстрині. Зроблені в традиціях, тому що в ляльки кожної є в голові сувій з льону або з тканини такої натурального походження, який символізує початок і безкінечність буття. Вона не з тканини, прикрашена може бути якимись чи тканими елементами, чи от, наприклад, є з елементами вишивки. Ось тут бачите, як оздоблені вишивка та мережка. І обов'язково наша кожна лялька має в собі вузол щастя. Тобто це дуже потужний оберіг. Малечі припали до душі казкові герої з усмішками і великими очима. Ці ляльки, тому що в них дуже гарні очі, які казкові, незвичні. Більше мені до вподоби жирафа. Вона підстрижена ніби каре, на носі в неї дуже гарні плямки. Мені більше всіх сподобалися коники. Вони дуже сильно веселі і казкові. Як я на них дивлюсь, вони мені дають якусь радість, усмішку. Музей історії міста популяризує твори професійних та самодіяльних майстрів краю. Тетяна Ворожцова, Максим Захарченко для інформаційного випуску. Далі у панорамі «Тиждень» про таке. Про приклад конструктивізму депутати Хмельницької міської ради майже за 3 години затвердили 80 питань. Чума 21 століття в селі Гірчична Дунаєвецького району продовжили карантин через захворювання на африканку свиней. Щоб уникнути відповідальності, ледь не з'їв хабара. Правоохоронці на гарячому спіймали ще одного корупціонера. Цього разу міграційника обласного відомства. Він за символічну плату в 1000 гривень обіцяв громадянину прискорити виготовлення закордонного паспорта. Коли ж нагрянули правоохоронці, чиновник ледь не повідав купюрами. Тепер за таку трапезу держслужбовцю світить від 2 до 5 років позбавлення волі або штраф. Працівниками прокуратури Хмельницької області та управління Служби безпеки викрито на корупційному злочині завідувача одного із районних секторів управління Державної міграційної служби в Хмельницькій області. Встановлено, що він пообіцяв чоловікові, який звернувся до нього з приводу виготовлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон, посприяти в якнайшвидшому вирішенні цього питання. Свою таку послугу завідувач сектором Державної міграційної служби оцінив у 1000 гривень. Під час одержання цієї суми неправомірної вигоди його було затримано правоохоронцями. І на даний момент прокуратурою Хмельницької області посадовцеві Державної міграційної служби повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. На теперішній час вирішується питання щодо обрання йому міри запобіжного заходу, і слідство у цьому кримінальному провадженні здійснює прокуратура області. Про приклад конструктивізму далі у випуску. Депутати Хмельницької міської ради майже за 3 години опрацювали 80 питань. Розпочали із підтримки військових, закінчили затвердженням заходів сприяння діяльності ОСББ. Заодно затвердили порядок надання послуг соціальним таксі для містян-візочників та ухвалили рішення про підтримку хмельницьких спортсменів-олімпійців. У перші хвилини сесії – рішення про підтримку військових. Їм, а саме прикордонній академії, міському військомату та кільком військовим частинам, що дислокуються в обласному центрі, з резервного фонду перепаде більш як 500 000 гривень. Гроші використають на придбання необхідного обладнання. Рюкзаки, розгрузочні системи, комп'ютера, запчастини до автомобілів, цифрові ретранслятори і так далі. А далі у такому ж дусі. Депутати демонструють нечувану одностайність. 4 хмельницьким спортсменам, майбутнім олімпійцям, дадуть фінансову допомогу по 20 тисяч гривень. На сьогоднішній день вони ще якби виборюють право представляти Україну на Олімпійських іграх у Ріо-де-Жанейро.
визначилася із так званим соціальним таксі для перевезення містян-візочників. Про відповідний транспорт подбав благодійний фонд «Карітас» і волонтери. З міського ж бюджету профінансують вартість послуги, а це більше 400 тисяч гривень до кінця року. Та визначать правила перевезень. Спецтранспорт з підйомником, лише один супроводжуючий та можливість використовувати соцтаксі не частіше 4 разів на тиждень. Звичайно, дивилися, як прийняли такі положення інші міста, для прикладу Вінниця, там Житомир і Львів і інші, і винесли своє положення. Все прописано і згідно того законодавства, яке сьогодні діє в нашій Україні. А от у комунальній царині поки що все у тумані. Вже зараз ясно, що далеко не усі будинки зможуть створити ОСББ. Тож архаїчні ЖЕКи, які не сварить тільки ледащий, такі існуватимуть надалі. Старі будиночки, хрущовки, це там 80% мешканців, це люди пенсійного віку або малозабезпечені. Вони не зможуть об'єктивно самі утримувати такий будинок, якщо їх повністю, скажімо так, на самоплив пустити. Тому по таких будуть працювати ЖЕКи, звичайно. Загалом, тотальний перехід від ЖЕКів до ОСББ до 1 липня 2016 року, курс на який взяли у столиці, досі під великим питанням, адже відповідний механізм ще не розробив Кабмін. Світлана Русіна, Володимир Саприкін для інформаційного випуску. Місяць ще триватиме карантин у 3-кілометровій зоні навколо села Гірчична Дунаєвецького району. Нагадаю, тиждень тому тут виявили африканку – інфекційне захворювання свиней, яке не піддається лікуванню. Нині там тривають всі необхідні заходи для повної ліквідації вогнища хвороби. Уже знищено близько півсотні тварин – як інфікованих, так і здорових. Більше детально про африканську чуму свиней ми поговоримо із гостем нашої студії, виконуючим обов'язки начальника головного управління Держпродспоживслужби в області Олександром Садов'юком. Здравствуйте, пане Олександре. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи встановлено взагалі, що стало збудником поширення африканської чуми на Хмельниччині? Ну, ми встановлюємо причину на сьогоднішній день, звідки міг проникнути збудник африканської чуми на Хмельниччину і, зокрема, в господарство, дворогосподарство в селі Гірчична Дунаєвецького району. Є різні версії, звідки цей збудник з'явився на території Хмельниччини. Одна із них, що збудник африканської чуми, він циркулює в дикій фауні, міг занестися із дикими кабанами і вже з якоюсь рослинною продукцією, яку почали згодовувати саме навесні тваринам, міг потрапити в дворогосподарство. Також збудник міг бути завезений і з продуктами харчування, які десь отримані від свиней, які хворіли на африканську чуму. Це питання на сьогоднішній день вивчається, причина буде обов'язково встановлена, хоча я хочу сказати, що на це потрібен час і потрібно опрацювати всі можливі варіанти. А скажіть, будь ласка, наскільки небезпечна ця африканка для свиней і чи несе вона якусь загрозу для людей? Африканська чума дуже небезпечна для свиней тим, що немає на сьогоднішній день ні лікування, ні профілактики. Тобто ми не маємо ніяких засобів боротьби із цією хворобою. Єдиний метод – тільки некровне умертвління тварин і знищення їх шляхом спалювання у визначених місцях, щоб не дати збуднику далі поширюватися по території, по тій чи іншій території. Mm-hmm. Для людей захворювання безпечне. Люди не хворіють, вони не можуть заразитися, але люди з допомогою одягу, з допомогою інвентаря з приміщень, з допомогою харчових продуктів, які можуть містити збудника африканської чуми, це свинина в основному, mm-hmm. можуть переносити цей вірус з одного господарства в інше. А щодо інших домашніх тварин свійських? Можливо, собака, кіт, кури, птиця? Інші домашні тварини не хворіють цією хворобою, і це дуже добре, я думаю. Тільки свині, так? Тільки свині. А скажіть, які заходи наразі проводяться, аби стримати розповсюдження інфекції саме на Хмельниччині? Першочергові заходи, які проводилися після того, як ми отримали результати досліджень із Києва з Науково-дослідного інституту з лабораторної діагностики та ветсанекспертизи, це було знищення в дворогосподарстві в даному, ще утримувалося 6 голів свиней, які були хворі, але вони не загинули на той момент. Тому ми в першу чергу умертвили цих тварин,
в сусідніх дворогосподарствах, де були, також їх умертвили, і на місцевому худобомогильнику спалили їх. Другим етапом пішло прибирання цих приміщень, прибирання підстилки, гною, інвентарю, зривання дерев'яних якихось конструкцій, і також його це все було спалено на худобомогильнику. Одразу також були виставлені карантинні пости в селі Гірчична на основних під'їзних дорогах, перекриті дороги польові, по яких можна було би вивозити якусь продукцію із свиней. І взагалі в населеному пункті протягом 2 днів було виявлено ще 46 голів свиней. Вони були всі безкровним методом, усипили їх і спалили на худобомогильнику. Далі заходи ми почали, ми паралельно із цими проводили, створюючи захисну зону навколо цього, навколо села Гірчична, 3-кілометрову захисну зону. Туди попали 3 села – це Дем'янківці, Іванківці і Слобідка Гірчичанська. Тут ми також взяли на облік все свинопоголів'я і протягом 8 днів щоденно проводили клінічний огляд тварин, які знаходяться в домогосподарствах населення, щоб виявляти випадки, чи є, чи хворіють тварини, чи немає загибелі, для того, щоб вчасно на це реагувати і не дати поширитись збуднику далі. На сьогоднішній день можна сказати, що у безпосередньо в населеному пункті знищені свині, які би могли хворіти. В 3-кілометровій зоні загибелі тварин не відмічається. Період інкубаційний він триває від 2 до 6 днів. Тобто, якщо попадає збудник в організм тварини, через 2 або через 6 днів вона може вже проявитися клінічні ознаки і вона загине. Тобто цей період ми пройшли, загибель в нас не відмічається, ми можемо далі вже проводити заходи відповідно до інструкції. Це потрібно зараз, у нас в захисній зоні знаходиться порядка більше 150 свиней, їх потрібно забити, ці тварини, і переробити на харчові продукти, які переробляються з використанням температури, щоб, якщо ймовірно десь ще є цей збудник, але його там вже не повинно бути, не поширився далі. А ще скажіть, будь ласка, чи були випадки, коли патрульний пост, поліція, яка розташована в цій 3-кілометровій зоні, все-таки зупиняла селян, які хотіли вивезти свинину за межі зони? Таких випадків не відмічалося. Все-таки люди наші, вони вони швидко проходить інформація, вони розуміють, що там на посту і поліція, і МНС, і ветеринарні спеціалісти, і там просто так не пройти, але людям роз'яснили, що потрібно робити, що не потрібно цього боятися, потрібно правильно провести заходи, щоб захворювання не пішло далі. І пройде певний час, і можна далі буде займатися свинарством. А зараз, в цей період, переключитися більш на птахівництво, на кролівництво, велика рогата худоба ще є. Тобто по цих напрямках працювати. Роботи вистачає в селі, так? Роботи в селі вистачає, крім свиней. Але ми сподіваємося, що і наші дворогосподарства будуть і з свинями також надалі процвітати. Да. А от ви вже говорили про період, коли не можна буде ще вирощувати свиней в домогосподарствах. Згідно інструкції, протягом півроку ще не можна буде у захисній цій 3-кілометровій зоні розводити поголів'я свиней. Угу. Все-таки, щоб убезпечити від нових спалахів захворювання. І цей період потрібно витримати і потім спокійно розпочинати знову ж роботу, утримувати свиней. А скажіть, будь ласка, наскільки реально в майбутньому взагалі уникнути інфікування африканкою? Вірус, він стійкий в зовнішньому середовищі, і враховуючи те, що є в оточуючих всіх країнах, що він є в дикій фауні, тому ймовірність попадання цього збудника на територію області, вона залишається. Але нам потрібно кожному знати, що на сьогоднішній день, якщо, по першу чергу, власникам тварин, якщо ми утримуємо свинопоголів'я, то потрібно проводити такі якісь мінімальні охоронні заходи, щоб не потрапляли в наші
якщо це дворогосподарство, сторонні люди, щоб бродячі тварини, які можуть переносити. Уважно дивитися, що ми згодовуємо нашим тваринам, звідки ми беремо корма. Якщо це тваринницькі свиноферми, то це обов'язково, щоб вони були огороджені, дисбар'єри, персонал, щоб дотримувався особистої гігієни, змінне взуття, спецодяг. Тобто потрібно багато заходів. Взагалі за кордоном йдуть на те, щоб навколо крупних свиногосподарств створювати захисну зону. Тобто люди, які в межах, там, наприклад, 3 кілометрів навколо господарства проживають, господарство їм компенсує і дає безкоштовно продукти для того, щоб люди не утримували, наприклад, свиней чи птиці, щоб була захисна зона навколо господарства, щоб туди нічого не потрапило, ніяке захворювання. Ну що ж, я вам дякую за ваші відповіді. Нагадаю, що у нас в студії був гість, виконуючий обов'язки начальника головного управління Держпродспоживслужби в області Олександр Садовюк. А ми продовжуємо панораму тиждень. Наразі знищено близько півсотні тварин, як інфікованих, так і здорових. За це власникам передбачена компенсація на рівні закупівельних цін, які існують на м'ясопереробних підприємствах. Компенсація виплачується, оскільки цей рівень визнано надзвичайною ситуацією. Рівень надзвичайної ситуації об'єктовий. В першу чергу використовуються кошти фонду, резервного фонду територіальної громади. Підстав, значить, що там може бути продукція, значить, заражена і так далі, немає. Далі йтиме мова про таке. Без Хатченки серед міських обранців або у скількох депутатів Хмельницької міської ради немає квадратних метрів. Остання жертва штрикача – про подробиці затримання кам'янецького серійного маніяка Колія. Серед депутатів Хмельницької міської ради є чимало безхатченків. Принаймні, такого висновку дійшли активісти громадського руху «Чесно». У рамках своєї кампанії «Стеж за грошима» вони, аналізуючи декларації обранців про доходи та майно за минулий рік, склали відповідні рейтинги. Хто найбідніший, а хто найбагатший, знає Світлана Золота. 11 депутатів Хмельницької міськради потрапили до рейтингу з назвою «Пустіть переночувати». Як виявилося, у них і в їхніх членів родин офіційно немає жодної житлової нерухомості. Більшість із таких безхатченків – це свободівці, а також представники від партії «За конкретні справи». І для нас цікаво, де живуть ці депутати. Зі всього рейтингу ми їх називаємо безхатченків. Погодився дати коментар і відповідно дав коментар лише Руслан Афійчук. Він сказав, що він живе в квартирі, яку він подарував сину, і тобто от таким чином він попав в рейтинг безхатченків. Але з іншого боку, чому тоді він не вказав, що в його сина в декларації є в власності квартира? А ще з'ясувалося, що 9 обранців у буквальному сенсі живуть за межею бідності. Вони й опинилися у переліку найбідніших депутатів міської ради. Ми рахували кількість членів сім'ї декларанта, множили на прожитковий мінімум, тобто це прожитковий мінімум родини на місяць. Ну і відповідно на 12 – це скільки вони їм потрібно на рік. Є ряд депутатів, які є приватними підприємцями, але їхній дохід становив або 0 гривень. Це дохід їхній і їхніх родин. Тобто, як вони працювали приватними підприємцями і взагалі за що вони жили. А от із визначенням найбагатших, зазначає представник руху «Чесно», було значно простіше. Каже, заможні особи ще до депутатства декларують свої доходи відкрито, тому можна легко простежити, як саме зароблені статки. Потрапили до цього списку переважно БППшники. От, наприклад, там видно, що Григорій Галкін, він власник автоцентру, він заробив кошти з дивідендів, все чітко і зрозуміло. Так само є такий депутат Андрій Квитко. У нього видно, що він заможна людина, у нього на рахунку велика сума, у статутних капіталах інших підприємств велика сума. Тобто, видно, що людина заможна. Непогано, що люди заможні, і добре, що вони це декларують. Погано, якщо люди заможні, але не показують своїх статків. Нулі або відсутність житла у деклараціях Олег Черненко пояснює несерйозним ставленням депутатів і до електорату, і до демократичних цінностей. Однак є ймовірність, що незабаром за неправдивість у деклараціях обранці вже відповідатимуть перед законом.
Якщо Конституційний суд не відмінить ряд норм законів про електронне декларування, вже з наступного року наші народні обранці місцеві також будуть подавати електронні декларації. І там все набагато гірше для них, тому що там потрібно буде вказувати готівку, потрібно буде вказувати коштовні речі, якими вони володіють, потрібно буде вказувати дохід також співмешканців. Чому? Тому що можна легко сховати зараз свої прибутки, але за новим законом це приховати буде неможливо. Світлана Золота, Юрій Чорний для інформаційного випуску. Цього тижня затримали серійного штрикача. Схопити його вдалося у приміщенні дитячої поліклініки Кам'янця-Подільського. Городяни впізнали штрикача із фотороботу, який напередодні оприлюднили правоохоронці, і переслідували зловмисника до лікарні. Нагадаю, зловмисник протягом 2 місяців тримав в страху кам'янчан, зненацька нападаючи на дівчат і колов їх у сідниці. Від його рук постраждало 11 молодиць, в тому числі 2 дітей. Більше розкаже Юлія Астафурова. 12 травня, приблизно 22:20 вечора, ми поверталися з подружкою додому. Біля перехрестка я почувствувала, що мене щось вкололо. І виходить, він стояв з боку біля мене, тобто я запомнила його обличчя. Очі в очі ми зійшлися, він такого росту примірно, як я. І виходить, я дуже добре запомнила його взгляд. Коли ми почали вже кричати, він вже прискореним таким шагом він побіг і забіг за будинок в напрямку парку. Явно це був не шприц, не голка, то що на джинсах велика дирка і кров в мене вийшла. І так само рана теж не така, як від шприца, а чуть така вона глибша. Ця дівчина – остання жертва кам'янецького штрикача. Усе сталося буквально на очах її друзів. Чи не одразу хлопці почали переслідувати нападника. Однак було вже пізно і темно, тож схопити його не вдалося. За 2 дні в магазині дівчина випадково вдруге зустрілася із кривдником, а її друзі миттєво кинулися йому навздогін. Виходить, що він теж її впізнав, бо то, що він почав, побачив її, почав від нас йти медленним шагом, ми почали йти за ним. Потім він зайшов в лікарню. Коли він зайшов в лікарню, поговорив з якимось чоловіком, його пустили, бо лікарня була закрита. Його пустили всередину, дівчата одразу визвали працівників поліції. Він зайшов всередину, ми, виходить, обкружили лікарню, щоб він ніде не вискочив. Коли приїхала поліція, якраз побачили, що він вискакує з туалету, з вікна. І все, і поліція його зловила. Підозрюваним виявився 38-річний житель села Довджок Кам'янець-Подільського району. За плечима в нього 3 судимості. Родом чоловік з кримського Джанкою. На Хмельниччині проживав останні 2 роки. Правоохоронці підозрюють, що під час затримання штрикач встиг змити в унітазі предмет, яким колов дівчат. Уже відомо, що то був перстень. Нам встановлено, що колол він не іглою, ніяких ін'єкцій не було. Це був перстень з 2 треугольнообразними штырьками. Причини, по которым это делал, нам неизвестно. Он не сотрудничает с следствием, показаний не дает. Такі дії правоохоронці кваліфікували як хуліганство. Штрикачу вже оголошено про підозру. За скоєне зухвальцю світить до 7 років за ґратами. З урахуванням викликаного слідчий суддя звільняє клопотання слідчого про обрання запобіжного заходу у виді тримання під вартою на 60 днів з моменту його фактичного затримання, тобто 14 травня, по 14 годину 12 липня 2016 року. Усього від рук зловмисника постраждало 11 дівчат. Наймолодший – 10 років, найстарший – 28. Усіх обстежено на наявність інфекційних хвороб, зокрема ВІЛ, СНІД та гепатитів. Результати будуть відомі лише за півроку, а поки панянкам призначена антиретровірусна терапія. Медики кажуть, її ефективність 100%. Самі постраждалі отримують всю допомогу щодо лікування і обстеження безкоштовно. Але, звичайно, і ліки, і те системи, на яких робляться дослідження, вони є коштовні. 28-денна терапія, наприклад, близько 900 гривень коштує. Тим часом у підозрюваного теж взяли зразки крові на наявність інфекційних захворювань. В подальшому на штрикача чекає психіатрична експертиза. Юлія Стафурова, Віктор Кривий, Кам'янець-Подільський для інформаційного випуску.
Відомі в Україні літератори Юрій Іздрик та Ірина Цілик завітали у Хмельницький. У рамках спільного туру на підтримку своїх нових видань вони планують відвідати понад 20 українських міст. Позаяк переконані, саме література, особливо якісна, є своєрідним містком для людей Сходу і Заходу, Півночі і Півдня країни. Ця культурна подія – одна із тем, котру обговорювали цього тижня. А далі коротко про головні події краю за 7 днів. Хмельницький художній музей святкує 30-річчя, а ще зустрічає гостей на щорічному фестивалі «Арт-колаж». У рамках проєкту об'єднують різні види мистецтва – від живопису до музики. Його головна мета – розвивати сучасне українське мистецтво та зацікавити якомога більше людей, навіть тих, хто зазвичай на музеї часу не знаходить. «Арт-колаж» в обласному центрі проводять вже вчетверте. Для Хмельницького ця подія і справді особлива, позаяк обласний художній музей протягом 3 днів зустрічатиме гостей з різних куточків України. «Арт-колаж» – це початково все у 2013 році, і на той час метою було саме пропагувати і популяризувати сучасне українське мистецтво. Цьогоріч одним із головних гостей фестивалю став львівський митець Андрій Хір. Саме його проектом забобони завершили перший день арт-колажу, котрий тривав у Хмельницькому до п'ятниці. Саме тоді розпочинає роботу арт-двір. В окремому полку спеціального призначення, що дислокується у Хмельницькому, відбувся перший випуск інспекторів Сил спеціальних операцій. 6 місяців наших спеців тренували військові США, Литви, Латвії та Естонії. Такі навчання за стандартами НАТО забажали пройти понад 150 українських військових. Однак до кінця курсу дійшли лише найкращі. Ізначально проходив тестовий, був тестовий відбір трьохнедільний, селекція називається, включає чорну неділю, чорну п'ятницю. Після цього люди, які пройшли її, как уже сегодня говорилось, с процентом отсеивания, приступили к 2 фазам основного курса. Опять-таки 2 фазы разработаны по стандартам НАТО. И в конечном итоге мы пришли к завершительному результату. У нас пришло к выпуску порядка 20%. У день випуску військовим вручили сертифікати. Тепер вони вже як інструктори сил спеціальних операцій будуть тренувати інших бійців на базі новоствореного військового формування – навчально-тренувального центру. Як зазначив начальник Генерального штабу Віктор Муженко, набір на новий курс підготовки вже розпочато. Пошкодили паркан та флаштоки. Так у Шепетівці невідомі познущалися над могилою героя Небесної Сотні Миколи Дзявульського. Сталося це 15 травня з поки що невідомих причин. Наразі поліція за фактом наруги відкрила кримінальне провадження та розглядає декілька версій злочину. По даному факту порушено кримінальне провадження за ознаками статті 297 «Наруга над могилою». Якщо буде розкрито, то ми тоді вже більш детальніше поспілкуємося. До речі, колотнеча навколо пам'ятника герою почалася ще позаминулого року. Через недбалість бізнесвумен Скоростишева Житомирської області пам'ятник на могилі досі так і не з'явився. Ту справу розслідують житомирські правоохоронці. А от роботи шепетівським полісменам додали вандали. Якщо поліція таки знайде їх, за вчинене правопорушення може загрожувати позбавлення волі строком до 3 років. На цьому ми завершуємо панораму тиждень. На все добре!